3 грудня – Міжнародний день інвалідів. Напередодні в обласному центрі зайнятості зібралися небайдужі, аби поділитися досвідом, як допомогти людям з обмеженими можливостями і проблемами, з якими вони щодень зустрічаються. Державних програм, механізмів, обґрунтувань і пропозицій, як поліпшити життя людям-інвалідам, є багато. У кожного різні функції – адаптація, реабілітація, соціальна допомога, навчання. Однак ці послуги, що декларуються за бюрократичними принципами, з потребами, на жаль, не завжди співпадають. Відтак працівники організації, які відповідальні за цих людей, періодично зустрічаються, аби поділитися і напрацювати ефективні форми співпраці. Обласний центр зайнятості, наприклад, має втішні показники. За рік до них звернулися понад 1000 осіб з обмеженими можливостями. 12 безробітних з інвалідністю виявили бажання і започаткували власний бізнес. 14 безробітних інвалідів забезпечені роботою за допомогою служби зайнятості завдяки компенсації роботодавцям витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Зараз на обліку в центрах зайнятості області знаходиться, перебуває 309 осіб. Приємно, що роботодавці активно відгукуються на запити. Фонд соціального захисту інвалідів одним із напрямків діяльності є контроль за створенням, за виконанням підприємствами нормативу, який встановлений законом про основи соціальної захищеності інвалідів України, а саме 19 стаття цього закону говорить про те, що якщо підприємство налічує 4% від загальної чисельності працюючих на підприємстві, то, ну, верніше, якщо підприємство, взагалі-то має працюючих там більше як 8 людей, то воно зобов'язане працевлаштувати одного інваліда. А далі вже йде розрахунок від загальної чисельності працюючих 4%. Роботодавці йдуть на зустріч, однак опікуватися багатьма людьми з обмеженими можливостями немає змоги. Останнє рішення уряду по адмініструванню ПДВ, це 15-денне, що привело до того, що зараз почнеться принцип доміно. Тобто вони хотіли, щоб поповнити бюджет, а вийде навпаки, як завжди. Це перше. Друге. Це перша проблема. І от чому, от ви казали, зараз збільшується кількість людей на біржі. У вас вона ще більше зараз збільшиться за рахунок цього адміністрування ПДВ. Тому що люди зараз будуть йти по шляху зменшення витрат. А щоб зменшити витрати, це перше, це люди. Зараз почнуться відіграватись на людях. Намагаємося давати якісь перерви, якісь там чай, каву, щоб вони трошки відпочивали. Ну, теж на своєму рівні ми можемо створити, тому ми на даний момент створили. І якщо в майбутньому будемо розвиватися, то будемо підтримувати тих людей, які потребують нашої допомоги. Обласна державна адміністрація також пропонує широкий спектр допомоги. Олександр Башта понад 20 років в інвалідному візку. Досі порівнює своє життя до трагедії і після. Ноги відмовили, але запальний характер не зламався. Каже, втомився повторювати, таких як я не потрібно шкодувати, пропонувати роботу, соцпакет тощо. Варто змінити ставлення до людей з особливими потребами. Саме величезна проблема от нашого буде обговорення – це те, що ми намагаємося, держава намагається спихнути оце от соціальне адаптацію, соціальне забезпечення людини, яка не може працювати, і вона намагається спихнути от сюди. На працевлаштування. Інвалід і робота – це несумісне, це так не може бути. Окрема тема – інваліди, учасники АТО та їх сім'ї. Лише під опікою волонтера Лілії Мусіхіної понад 20 дітей-інвалідів з родин бійців. Більшість потребуючих не звертається в відповідні заклади за допомогою з різних причин. Дуже часто він йде на війну і лишається вдома. Дружина – інвалід, наприклад, з двома-трьома дітками або з однією. Або тато, мама на війні і дитятко інвалід, а така ситуація в нас є. Або тато на війні, а в дитини аутизм і фенілкетонурія, і харчування в Україні нема. Я вже півтора року годую таких дітей. Сказати, що мені важко, це не сказати нічого, тому що пожертви зараз практично їх немає. Відповідно, нам доводиться заробляти на передову. Зараз у нас додалося, як бачите там з таблички, так? Демобілізовані всі по області, і в нас на руках до 20 дітей-інвалідів.
Як і в кожній сфері чи колективі, білих плям багато. Аби вивчити їх, потрібен час і та ж допомога.